Боже, Альона, хто тобі такий красивий букет подарив? Фанати. Антим Андріяка, може? Ні, не Вадим. А хто? Фанати, я не можу казати. Це анонімно. Ну, тоді, може, ти можеш сказати, що ти будеш з цим добром робити зараз в рубриці 180 секунд. В цій рубриці я буду робити з них віночок. Ну, тобі. Я сподіваюся, що не на похорони, ні? А на голову. Так. Да. Ну, якщо ти готова, то 3-2 раз. Я хочу побачити, як це все ж таки робиться. 3-2 раз. Час пішов. Чи ні? Пішов. Так, це. Час пішов. Тож, якщо я роблю... А з яких взагалі зазвичай квітів роблять? Як правило, роблять із цих одуванчиків. А вже не сезон. Вже не сезон, а в мене зав'яли, я не можу принести. Так, ну і ми беремо ті ромашки, да? І оце щось тут... Так. Ні, ну насправді Альона готується пускати вінок на Івана Купала, мені здається, ворожить і пускають вінок. А це буде цими якраз вихідними. Тож вона от саме зараз... Серйозно, так? Ну так, уже ж час... Тож, за повір'ям, дівчина робить вінок, потім і опускає його у воду. Так. І... Ні, спочатку ходить ньому так красиво. Так, так. І той хлопець, котрий візьме цей вінок... Ні, по-перше, якщо він не попливе, а не потоне... Якщо потоне, то не буде хлопця. Так. А якщо його якийсь хлопець підійме, то це означає, що цей хлопець буде її нареченим. Слухай, ми куди будемо? В Дніпро кидати? Так. Може, знаєш, по Дніпру в море чорне, а там і в Турцію якийсь турок спіймає той вінок. Навіщо мені турок? Що тобі? Ані лорок? Що? Ні, ти краще. Правда ж? Правда. Зараз будеш це доводити. Мені здається, що щось виходить, але я якось бачив інші віночки трошки. В смислі? Ну, не знаю, трішки гарніші. Не знаю, чи будуть у мене проблеми сьогодні після ефіру. Може, Альона мене відлупцює. А може і ні, може все вийде. І головне, щоб ти так до голови приклала. Знаєш, стала так красиво, як от справжня українська дівчина. Тому що мені здається, що це, ну... Наша традиція. В Америці точно вінки на голову не п'ялить собі ніхто. Там вдягають ті бейсболки, такі кепарики такі прикольні. От. Ну, в тебе ще 10 секунд залишається. Головне, щоб ти зрозуміла, так? Щоб голову, обхват голови тут, щоб вистачило. А давай на тобі зробимо. Ні, ну почекай, я ж українська дівчина. Можливо, ну час йде. Перше в клік-шоу Алікс і вінок. Приміряю вже, давай. Ні, хоча мені Чижана робила одного разу з проводу. Да, точно. Ні, ой, щось клас, який красень. Подивіться, будь ласка. Ну, трошки маленький, я зараз нагну голову і він впаде. А навіщо нагибати голову? Ну, треба, голову? Щоб він так красиво в обхват. Зараз я тобі зроблю обхват. Ух ти. 20 секунд залишається, давай швидше роби те, що ти робиш там. Я хочу... Ой, зараз. Я хочу сказати, що не тільки українські жінки найкрасивіші, а ще й чоловіки. Вінок зробить гарнішим будь-якого мужчину. Моя ти риба. Подивіться, зробила, навіть тримається, і навіть типу красиво. Я себе, звичайно, не бачу, проте, да, ще й на інший вінок зекономила квіти, прикольно. А ще, я, звісно, нічого не хочу говорити, але тим не менше, тільки що навчилась, ось не повірити. Перед рубрикою 180 секунд мені показали, як це треба зробити, і це моя перша спроба. Як невдобно вийшло. Тож, мені здається, що це робити дуже легко, і дівчатка, робіть вінки, відправляйте їх в воду. Вдягайте своїх хлопців. А з іншого боку, так, навіщо? Ось так на авось, невідомо хто спіймає. Тож, краще вдягати на Алекса. Краще на Алекса, на свого мужчину одягайте і хай носить. Так, так? Ну або на якогось незнайомця, як Ані Лорак познайомилась он з кимось і там... От ось це ти як казав, що в море покладеш, так ще й тут знайде. Ну, занесло її кудись тим вінком, аж в далекі края. Друзі, це 180 секунд, вона молодець, вона зробила. І я тепер красивий. Вріться наших українців. Ой, господи, що ж я падаю? Крік-шоу!